Хто винайшов пиво? Детективна історія про найдавніший напій людства. Коли ми чуємо про винахід пива, то в уяві спливають образи монахів у середньовічних пивоварнях або давніх німецьких майстрів. Але справжня історія цього напою сягає набагато глибше. Туди, де тільки-но з'явилися перші міста, де народжувалася писемність і де людство робило перші кроки до цивілізації. Сьогодні ми вирушимо в археологічну подорож, аби розкрити таємницю. Хто насправді винайшов пиво, як воно було пов'язане з появою перших міст, і чому цей напій став одним із найважливіших елементів давньої культури. Ставте вподобайку, наливайте щось смачне до келиха і розпочинаємо чергове відео на каналі «Історія на тарілці». Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Коли з'явилося пиво? Шукаємо початок. Перше запитання здається простим. Коли ж винайшли пиво? Та відповідь виявляється несподівано складною. Археологи певні лише щодо одного – пиво не з'явилося в якомусь конкретному місці, звідки потім поширилося світом. Найімовірніше, різні народи винаходили його незалежно одні від одних знову і знову. Найдавніші археологічні докази виробництва пива знайдені на Близькому Сході і датовані періодом 11-13 тисяч років тому. Це печера Ракефет на території сучасного Ізраїлю, яку упродовж тисячоріч використовували як цвинтар. Археологи виявили там кам'яні чаші, вибиті просто у скелі, і валуни з заглибленнями, які використовували для зберігання зерна, а також для зброджування. Найцікавіше, що це відбувалося ще до початку одомашнення рослин. Люди й досі були мисливцями-збирачами, які пересувалися з одного місця на інше. Це підводить нас до однієї з найзахопливіших дискусій в археології. Чи винайшли люди землеробство задля хліба, чи задля пива? Є серйозні аргументи на користь того, що саме пиво, а не хліб, стало причиною аграрної революції. На давньому пагорбі Гьобеклі-Тепе в сучасній Туреччині, який вважають найдавнішим храмовим комплексом на світі, люди збиралися для спільних свят і ритуалів. Це були мисливці-збирачі, бо всі рослинні рештки там дикі, не одомашнені. Проте є ознаки, що на цих зборах споживали пиво. Зерно важливе і для їжі, і для напою, але підстави вважати, що саме бажання влаштовувати великі свята, де можна було поспілкуватися з духами і зміцнювати соціальні зв'язки, стало поштовхом до одомашнення злаків. Адже дикі зернові давали мало врожаю, а от культивовані можна було вирощувати у значній кількості, сушити, зберігати і робити з них напій коли завгодно. 3 способи зробити пиво з зерна. Є одна складність. На відміну від вина, де цукор у ягодах доступний одразу і легко зброджується, у зерні цукор ховається у формі крохмалю. А дріжджі, які перетворюють цукор на алкоголь, не вміють працювати з крохмалем. Тому людству довелося винайти різні способи розщеплення крохмалю на цукри. Є 3 основні методи, які використовували в різних частинах світу. Перший – це солодження. Це те, на чому базується майже все сучасне пиво. Зерно змочують водою, що є для нього сигналом. Час рости. Зерно починає випускати власні ферменти, які розщеплюють крохмаль, щоб живити паросток. Тут процес зупиняють. І ось ви маєте ферменти і цукри для варіння пива. Цей метод легко відкрити випадково. Достатньо замочити ячмінь на ніч для каші, забути про нього на кілька днів, він проросте і хтось скуштує. О, посолодшало. Другий метод – слина. Звучить дивно, зате це працює. У слині є правильні ферменти для розщеплення крохмалю. Люди жували стебла рослин задля калорій, а тверду частину випльовували в ємність. Слина робила свою справу, перетворюючи крохмаль на цукор. А потім дріжджі починали бродіння. Цей метод був популярний у Африці з просом і сорго, а у Південній Америці досі можна знайти традиційний напій із кукурудзи під назвою чича, хоча зараз його здебільшого роблять без слини. Третій метод – це цвіль. Це, скажімо так, азійський винахід. Певні види цвілі, зокрема коджі, також мають потрібні ферменти. Саке, яке часто називають рисовим вином, насправді є радше пивом. А основа його виробництва саме коджі. Оскільки всі ці методи можна відкрити випадково, то пиво справді винаходили багато разів у різних місцях.
Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Месопотамія – перша велика пивна культура. Хоча пиво з'явилося в багатьох місцях світу, одне місце заслуговує на надзвичайну увагу, а саме давня Месопотамія. Це територія між річками Тигр і Євфрат, сучасні Ірак і північно-східна Сирія. Саме там зо 5000 років тому розквітла одна з перших великих пивних культур людства, поряд із давнім Єгиптом. Чому саме Месопотамія така важлива для дослідників пива? Бо саме там з'явилися перші міста в історії людства – Ур, Ніневія, Вавилон. І саме там винайшли писемність. А це означає, що ми маємо не просто черепки і будівлі, а тисячі документованих згадок, які розповідають про життя тих людей. Писемність з'явилася в Месопотамії приблизно 5000 років тому. Спочатку це були малюнки, видряпані на глиняних табличках загостреною паличкою. Протоклинопис. І що ж писали перші писарі в історії? Не епічну поезію, не романи. Вони складали списки. Списки свиней, списки дерев, списки богів, списки міст і списки пива. Чому списки? Бюрократія, друзі. Коли з'являються перші міста і держави, то хтось мусить керувати складною економікою. Раптом десятки тисяч чоловік беруться жити разом. Отож хтось має відстежувати, хто що виробляє, хто що отримує, скільки зерна лежить у сховищах. Кушім – перший пивовар у історії. Одна з найдивовижніших знахідок – це колекція з 85 глиняних табличок, які збереглися завдяки пожежі. У давньому місті Урук, із населенням, яке становило приблизно 40 000 осіб, працював чоловік на ім'я Кушім. Він був наглядачем пивоварні чи, можливо, складу пивоварних інгредієнтів. Одного дня Кушім прийшов на роботу, перевірив свої таблички з обліком, пішов пообідати зі другом, затримався на кілька годин і повернувся, коли його пивоварня палала. Для Кушіма це була катастрофа, зате для археологів – подарунок. Вогонь випік глиняні таблички, перетворивши їх на кераміку, яка збереглася до наших днів. На табличках Кушіма записано щось неймовірне. 4 різні типи пива. На одному боці таблички скільки глеків кожного типу пива було доставлено. На зворотному – детальний облік інгредієнтів. Скільки солодженого ячменю і скільки подрібненого ячменю пішло на кожен тип. Це не повний рецепт, але він уже дає уявлення про відмінності між сортами. Загалом у Месопотамії було набагато більше видів пива. У найдавніших текстах згадують про 9 типів. Згодом з'являються описи: золоте пиво, темне пиво, солодке темне пиво, чорнувато-коричневе пиво, проціджене пиво. Звертали увагу на колір і солодкість. А ще далі його класифікували за якістю: звичайне пиво, гарне пиво, дуже гарне пиво. Богиня Нінкасі і культура пива. Пиво було таким важливим, що месопотамці навіть мали власну богиню пивоваріння – Нінкасі. Один із найвідоміших текстів гімн Нінкасі описує процес варіння пива крок за кроком, оспівуючи богиню за її працю. Гімн закінчується словами: «Нінкасі, ти та, що виливає проціджене пиво зі збірного чана. Воно як стрімкий потік Тигру і Євфрату». Є інша пивна пісня, де співак насолоджується достатком пива і співає: «Почуваюся чудово, п'ючи пиво у блаженному настрої». Месопотамці пили пиво не просто для тамування спраги, вони явно насолоджувалися його ефектом. У медичних текстах описують симптоми надмірного вживання: невиразне мовлення, розмитий зір, хитання при ходьбі. Є навіть чудова історія про бога Енкі і богиню Інану, де Енкі після спільного розпивання віддає Інані свої божественні сили, а прокинувшись, питає: «Що сталося? Де все моє?» Пиво було скрізь, на святах, у тавернах, як частина раціону робітників. Є докази, що працівники часом навіть пили пиво під час роботи. Та й у тому ж таки Єгипті будівники пірамід постійно пили пиво. Це й не дивина, зважаючи на складність завдання, яке стояло перед ними. Дітям теж давали пиво зо 2 пінти на день, але, вочевидь, зі слабким умістом алкоголю. Пиво відігравало ключову роль у формуванні суспільства. Його давали богам як жертву, ним святкували релігійні свята. В епосі про Гільгамеша один із героїв стає людиною саме завдяки тому, що навчається пити пиво. Боги були об'єднувальною силою в Месопотамії.
а пиво одним із мостів між людьми і богами. Це не випадковість, що пиво набуло такого значення саме тоді, коли з'явилися перші міста і держави. Так само, як писемність була інструментом для керування складною економікою, пиво було клеєм, який утримував разом великі людські гурти. Воно створювало спільноту. Як пили пиво в Месопотамії? На багатьох знайдених табличках і зображеннях показано, як люди п'ють, і часто це відбувається через довгі соломинки з великої спільної посудини. Чому соломинки? По-перше, пиво було не ідеально процідженим. У ньому плавало лушпиння і інші шматочки. Соломинки з фільтрами допомагали уникнути цього. По-друге, це підкреслювало спільність. Кардинально інакший досвід, аніж пиття з окремих кубків. Один із інгредієнтів, про який постійно згадують у текстах, це бапір. Археологи знають, що він був критично важливим для варіння пива, та й досі не знають достоменно, що це було. Спочатку гадали, що це пивний хліб, але насправді бапір міг бути висушеною закваскою для ферментації, подібною до тої, яку використовують у багатьох культурах світу. Сучасні археологи і пивовари намагаються відтворити месопотамське пиво. Використовують солоджений ячмінь, бапір у формі висушеної закваски, керамічні посудини з отворами у дні, крізь які пиво переливають до збірного чана зі звуком дубул-дабал. Так це описували давні тексти. До суміші додають фініковий сироп, коріандр, кардамон, кмин, ягоди ялівцю. Результат – каламутне пиво з вмістом алкоголю від 3 до 8%, геть без газу, часом молочне на вигляд, а буває й жовтувате. Усі, хто куштував, кажуть, смачно, хоч і дуже відрізняється від сучасного пива. Отже, хто винайшов пиво? Напевно, безліч різного люду в безлічі місць, незалежно одні від одних. Але саме в Месопотамії пиво стало чимось більшим, аніж просто напоєм. Воно стало частиною соціального контракту, елементом релігії, інструментом об'єднання людей у перших містах історії. Кожен ковток пива сьогодні – це відлуння тих давніх традицій, які зародилися між Тигром і Єуфратом 5000 років тому. І хто знає, можливо, саме любов до спільних свят і прагнення ділитися напоєм зробили нас тими, хто ми такі сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас уподобайкою. На сьогодні це все. Побачимося за тиждень.